8 ранку, ефірі марафону «Єдині новини». 179-й день Великої війни. На інформаційній варті працюють команди «Фактів СІТВ» та «Вікон СТБ». Мене звати Юлія Сенек. Я вітаю вас. Уночі жителі Миколаєва здригнулися від потужних вибухів. У цей час у місті була оголошена повітряна тривога. Офіційної інформації наразі немає. А кількість постраждалих після вчорашнього ракетного удару по Вознесенську, що на Миколаївщині, збільшилася до 14, повідомили в оперативному командуванні «Південь». Удару по цивільних російська армія завдала ракетою «Калібр». Нагадаю, окупанти влучили у 5-поверховий будинок і приватні оселі. Серед поранених, за інформацією Миколаївської ОВА, четверо дітей віком від 3 до 17 років. Їхній стан тяжкий. Одну дівчинку перевезли на лікування до Миколаєва, бо від уламка дитина втратила око. За фактом обстрілу Генпрокуратура відкрила кримінальне провадження за статтею про порушення законів та звичаїв війни. Зрив сильний, і окна посипалися, стекло посипалося. Чоловік говорить, лягай на пол, я злякалась, нічого не можу зрозуміти. Він говорить, вибігай. Ми мали вибігти, тому що нас заблокувала. У залі в креслі сиділа. І впав потолок, отаку пролетіло. Як воно мене не заділо, от потолок впав, стекла повилітали, ці рішотки повилітали. Минулої доби ворог завдав ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури Харкова та області. Дві ворожі ракети поцілили в інфраструктурний об'єкт Слобідського району міста. Також були влучання у 3 районах області. Протягом доби з пораненнями госпіталізовано 5 цивільних, зруйновані приватні будинки та господарчі споруди. В Ізюмському районі під час роботи у полі на тракторі підірвався на міні 50-річний чоловік. У військовій адміністрації попереджають, із 22 серпня у Харкові комендантська година триватиме щоденно з 15:00 до 7:00 ранку наступного дня. А у зв'язку з Днем Незалежності комендантська година оголошена на 1,5 доби із 19:00 23 серпня до 7:00 ранку 25 серпня. У цей час заборонено перебувати у громадських місцях, пересуватися вулицями пішки чи транспортом. Майже 4000 кілометрів на милицях, аби повернутися додому в Україну. Житель Харківщини, намагаючись утекти з окупації, підірвався на ворожі розтяжці. З обома перебитими ногами та пораненням у груди Віктор Загребельний замість Харкова потрапив до російської лікарні. І аби все-таки подолати шлях додому, вимушений був їхати через кілька країн. Тобто я йшов одніх, а повернувся опять туди. 47-річний Віктор Загребельний із дружиною мешкали у 10 кілометрах від Харкова. 24 лютого, не розуміючи нічого, поїхали до міста на роботу. Лише в день, коли на Кільцевій вже стояла підбита російська техніка. Зрозуміли, наскільки все серйозно. І він пішком пішов обратно в російські тяжкі. Пішов, говорить, там котики, я котів заберу. Ну, да, і все, і застряв. В окупації Віктор просидів 2 місяці. Просто перед будинком окупанти вирили окоп, зайняли сусідські хати. Чоловік на власні очі спостерігав, як росіяни з його села гатили по Харкову. Нельзя. Там, а чому? Там фашисти, там нацисти. 47 років жив, ніколи нацистів не було. А тут вони вдруг 24-го там з'явилися, і весь Харків в нацистах і фашистах. Ну, як-то так от. Поэтому, пожалуйста, в Белгород, в Россию уезжай. Разговор был такой, живые, здоровые, бомбят. Или мог позвонить вечером, ложись, убегай, прячься. Ну, там перед домом вся эта военная техника, и прямо перед домом стреляли в сторону Харькова. И Витя это все наблюдал, как это происходило. У квітні, коли і їсти вже не було чого, і сил так жити, вирішив ризикнути піти до Харкова пішки лісами. Взяв обох котів та вигадав легенду, мовляв, іде на цвинтар, бо ж Великдень. І пройшовши вже 8 кілометрів із 10, не помітив розтяжки. Оглушило, в ушах дзвенить, упав. От, лукошка з рук випустив, коти мертві лежать. Перев'язавши поранені ноги та груди одягом, став повсти. Надовго сил не стало. Його помітили ті, хто ці розтяжки ставив. А що ти тут зробив там в такому духі? Ну, говорю, гуляв по лісу, заблудився. Ну що, ми скажуть, на Харків йшов. Знеболювальне вколоти окупанти відмовилися, але відвезли до лікарні в Білгород. За тиждень Ользі подзвонив невідомий чоловік. Не переживайте, з ним все в порядку, він там, в общем, чуть-чуть ранен. Ми в больниці, він в Росії.
Ну, был такой шок, молчание. Здесь вот эти все, ну, все кости, они все перебиты. Оно вот залетело отсюда все, видите? Залетело, а попало, вот видите, сюди і підмишка. У Білгороді в лікарні Віктор пробув 24 дні. Щойно зміг пересуватися, почав свою подорож на милицях довжиною понад 3,5 тисячі кілометрів. Ось його перебиті ноги в автобусі у Латвії, у Литві, ось уже у Польщі і звідти нарешті додому. Після всього цього, як велике щастя, що, во-первых, живий залишився, во-вторых, вдома. Я тут народився, вдома. Їхнє село звільнили за тиждень після того, як Віктор рушив звідти пішки та підірвався. Але у своєму будинку у Руських Тишках відтоді не був. Село й досі під щільним вогнем. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна СТБ», єдині новини. На Запорізькій АЕС окупанти продовжили так звані вихідні для українського персоналу на невизначений термін. Натомість повернули на станцію частину представників Росатому. В Головному управлінні розвідки припускають, що це може свідчити про намір окупантів відключити станцію відживлення. Електропостачання станції в такому випадку відбуватиметься за допомогою дизельних підстанцій. А це створить потенційну небезпеку, оскільки з такою напругою можуть виникнути критичні ситуації та вихід станції з ладу. Британська та американські політики заявили, що будь-яка можлива аварія на Запорізькій АЕС через дії росіян стане порушенням 5 статті статуту НАТО про колективний захист. Зокрема, про це наголосив у Твіттер голова Комітету з питань оборони Палати громад парламенту Великої Британії Тобіас Елвуд. За його словами, будь-яке навмисне пошкодження, яке спричинить потенційний витік радіації в українському ядерному реакторі, буде розцінений як напад на всі держави Альянсу. Так Елвуд коментував повідомлення преси про те, що, на думку Києва, Москва створює передумови для того, щоб звинуватити Україну в атаці на Запорізьку АЕС. Його позицію підтримав член Палати представників Конгресу США Адам Кінзінзгер. За його словами, будь-який витік уб'є людей у країнах НАТО, тож це автоматичне застосування 5 статті статуту НАТО. 3 дні лишилося до Дня Незалежності, і саме 24 серпня буде рівно півроку від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. З цього приводу до українців звернувся президент Володимир Зеленський. Найперше, подякував усім, хто боровся і бореться за нашу державу та допомагає це робити українським воїнам. Наша єдність, наша віра у себе дозволили пройти ці півроку і підійти до цього тижня незмінно важливого для кожного українця. Ми завжди говорили чесно і говоримо чесно заради перемоги України. Ще потрібно боротись, ще потрібно зробити дуже багато, ще потрібно вистояти, витерпіти, на жаль, багато болю. Голова держави зазначив, наступного тижня Росія може вчинити щось особливо гидке і жорстоке. Проте ворог мусить відповісти за усі свої злочини. Попереду день нашого прапора, день нашої незалежності, попереду вшанування ветеранів війни за свободу України, попереду Кримська платформа. Цього року справді особлива. Цього року буквально в повітрі Криму відчувається, що окупація там тимчасова, а Україна повертається. Нові вибухи над окупованим Кримом лунали напередодні увечері. Про це повідомляли жителі Севастополя. Що ви тільки стріляєте? Це панцеріс. Після цього загарбники запевнили населення Криму, що це так працює їхня протиповітряна оборона. Такими ж повідомленнями від окупаційної влади рясніла мережа і в день після звуків вибухів в Оленівці в Чорноморському районі. Натомість місцеві масово вирушають полишити півострів. Напередодні величезний відрізок дороги на виїзд із Севастополя був сіяний легковими машинами і автобусами, що утворювали затори. Переселенці з Херсонщини, яким пощастило вирватися з окупації, нині годують франківців своїми смаколиками. Після 2 місяців у ворожій облозі сім'я з 3 поколінь жінок виїхала з голої пристані на Прикарпаття. Оговтавшись від пережитого, вони наважилися відкрити невеличку крамничку із домашніми смаколиками. Яка херсонська коронна страва найбільше смакує прикарпатцям, розкаже наша Ірина Тимчишин. Діти почали виїжджати. Збирають мене. Я дуже не хотіла кидати домівку.
Кілька днів тому Людмила Миколаївна відзначила свій 75-й день народження. Про те, що святкувати доведеться за 1000 кілометрів від рідної домівки, ще півроку тому жінка і подумати не могла. Вона, її дочка Ольга та внучка Катерина з Голої пристані. Бої там точилися за 10 кілометрів від їхньої хати. Під постійними обстрілами жінки жили до квітня. Аж поки до їхньої домівки не увійшли окупанти та не почали нишпорити. Лише тоді пані Людмила з донькою наважились на евакуацію. Жінки проїхали 7 блокпостів. Їхали нині відомим на всю Україну Антонівським мостом. Це був єдиний шлях, аби вибратися з окупації. Коли виїжджаєш на дорогу і бачиш побиті машини, розбиті, погорівши все, то, звісно, це невозможно. І коли ми доїхали вже в наші пости, то це було вам не передати. Це було... Ми набрали хліба, консерви і їхали своїм хлопцям вже на кожному посту. Видавали хліб, консерви, тушонки їм давали. То вони такі були раді і кажуть, не переживайте, скоро Херсон освободимо. На Прикарпатті зупинились у родичів і не відривались від новин. Аби відволікти їх від хвилювань, онука Катерина запропонувала бабусі в минулому шеф-кухарці започаткувати власну справу. Внучка предложила, бабушка, давай будемо вдома ліпити вареники, будемо по заказу продавати. Ну, ми з неї ліпили, тиждень ліпили. Потім щось ми успокоїлися, склали їх у морозилку. Потім вона приходить і каже, бабушка, нам дають поміщення, давай будемо займатися. Із крамничкою допомогли знайомі Катерини. За оренду поки що не беруть ані копійки. Нам дуже допомогли друзі місцеві, бо якщо б не вони, ми б, напевно, що цим не займалися. Це потребує багато вкладень. Знайти приміщення, або зробити ремонт, або платити оренду. І в цьому ми були не впевнені, що ми з цим впораємося. Асортимент бабусі Людмили дуже різноманітний. Вареники, голубці, пельмені з всілякими начинками, млинці та сирники. Катя молода, в неї енергії, в неї ідеї куча. Вона кожен день приходить, каже, ой, бабушка, в мене така ідея, сьогодні давай зробимо червоної риби із тим, і пельмені. Зробили, попробували, так, да, вкусно. Родзинка сімейного бізнесу – херсонські рибні котлети. Але їх вдома пані Людмила готувала зі свіжої дніпровської риби. Тут такої не знайшли, каже жінка, тож обходяться мороженим хеком. Але навіть з такої риби страва припала клієнтам до душі. Беремо по 20 кілограм риби і розробляємо. Тільки наготовили, думаю, ну все, віддих маю. Наготовили багато, тепер будемо віддихати. Приходять з магазина, кажуть, вже нічого у нас немає. Боже, починаємо опять. Ірина в крамниці продавчиня, приїхала з Херсону. Каже, їхні страви навіюють людям приємні спогади. Коли у нас дні смажених пиріжків, а їх всього 3 на тиждень, багато пиріжків, тільки привезли, вони ще тепленькі, ще з пательні, ще йде аромат. Жіночка зайшла з вулиці, каже, я зайшла на цей аромат, каже, це мої спогади. Я, каже, їздила відпочивати до Криму, коли ще Крим був наш, каже, і оцей аромат, це, каже, мій спогад. Жінки працюють лише місяць, а вже заледве справляються із замовленнями. Дуже хочуть додому, але й тут же до людей, кажуть, прикипіли. Хочемо повернутися, ну, от зараз навіть не знаю. І вже не можемо це полишити, бо вже свої клієнти, вже люди йдуть до нас і вже чекають наших продуктів. Я навіть не знаю, що говоримо. Вже така дилема. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Володимир Зеленський привітав Олександра Усика з перемогою у матчі-реванші, де боксер вдруге переміг свого затятого опонента, британця Ентоні Джошуа. Президент написав, що захист титулу чемпіона світу – це символ того, що усі, хто козацького роду, свого не віддадуть. І будуть битися за це, і неодмінно переможуть. Бій тривав усі 12 раундів. Жодного разу противники не відправили одне одного у нокаут. Переможця судді визначали роздільним рішенням суддів. Відтак Олександр Усик підтвердив усі свої чемпіонські пояси. А перемогу присвятив Україні, Збройним силам та усім, хто захищає нашу країну. Зараз нашу країну весь світ знає як ту, яка захищає свою країну від другої армії світу. Ще й накидаємо їм. Українці, вони не здаються, вони до кінця. І вони переможуть. Ми переможемо.